досить настраждалася від того, що мене називали ідеальною. В Бога я не вірю вже з приходом Великої війни. Що мені треба полагодити щелепу, це сказали люди, яких я вважала своїми друзями. У мене почався харчовий розлад. Я хочу бути на світлому боці людей. Мене пограбували. Мене вкрали все. В заголовку напишуть: Машу і Фросиніну пограбували в Парижі. Ага, це вкрали все. Головки те точно візьмуть про пограбування.